нашу сьогоднішню вона записується. І я дуже рада вітати вас усіх, дорогі друзі і шановні колеги, на черговій лекції із лекторію «Спадщина кримських татар». І сьогодні у нас дуже цікава тема і дуже важлива, яку представляє пан Мухаммад Мамутов, імам міста Чернівці, заступник муфтія Духовного управління мусульман України «Умма». І назва його лекції звучить так: «Релігійна традиція кримсько-татарського народу. Поєднання культурних, духовних практик і суспільних цінностей». І ми маємо велику честь і приємність надати слово пану Мухаммаду. Прошу дуже. Доброго вечора, шановні слухачі, шановні друзі. Assalamu alaikum, saygılı seyirciler ve hürmetli vatandaşlarım. Сьогодні ми ознайомимося з кримсько-татарською релігійною традицією. Крим – це колиска ісламу в Україні. Це земля, з якої іслам почав поширюватись не тільки на території Криму, але вона почала поширюватись і на інші регіони, як Литва, Білорусь, Польща. І першим муфтієм якого був Номан Челебіджи-хан, як нам говорять історики, да, і наші дідусі, да, нам передали, що от, іслам поширився на інші регіони, не тільки в Криму. І Крим – це те місто, де в Україні були побудовані перші мечеті, побудовані перші медресе, да, і це медресе, які ми всі знаємо, це Зинджирли медресе, це в Бахчисараї, в Старому Криму, Eski Крим, да, при мечеті Узбек Джамі, да, ми знаємо, що там були перші медресе. Медресе було багато, да, було багато медресе. І в Криму виникли перші мусульманські громади. Це земля, де декілька століть процвітала унікальна чарівна культура, це Кримське ханство. Да? Коли ми потрапляємо в Крим, а це ще й в Бахчисарай, то ми бачимо там, да, це от Кримське ханство. Це невеликий півострів. Крим став першоджерелом релігійної традиції на мусульман в Україні. І якщо, вийшовши за межі Кримського півострову, іслам був також розповсюджений не лише у Причорномор'ї, тобто не тільки на території Криму, але і в Україні, при Азові. Да? Також було локально і у Західній Україні. Да? Це Кам'янець-Подольськ, це Хотин, це, якщо ми побачимо, також в Острозі, також якщо ми побачимо на цвинтарі, як у Львові, як в Житомирі, то ми побачимо, що історія каже, що тут були мусульмани. Але з часом мусульманські народи, мусульмани, тобто кримські татари, да, це вже після депортації кримських татар, да, після депортації, да, мусульманське обличчя України зазнало трансформації. Да, тобто з'явилися мусульманські громади інших національностей. Да, тобто другі там Донбас, тобто Донецьк, Луганськ, да, туди приїхали створили мусульманські громади, як казанські татари, поволжські, саратовські, да, ці от громади. Це було після депортації кримських татар. І зараз найбільшими мусульманськими регіонами України поза межами Криму стали Донбас та великі міста в Україні. Це Київ, Харків, Одеса, Запоріжжя і так далі.
Кримськотатарський народ сформувався як етнос завдяки релігії іслам, да, бо вони прийняли іслам. І також, безумовно, віросповідання кримських татар вплинуло і на розвиток культурних і традиційних особливостей кримськотатарського народу. І перш ніж казати про традиції кримських татар, я би хотів вкратце розказати про основи ісламу, да, щоб ми повноцінно розуміли цю кримськотатарську релігійну традицію, ми повинні вертатися до істочників, до начала. І сьогодні зараз хотів би вкратце розказати про віросповідання, во що вірять мусульмани, якщо казати взагалі, на що вірять мусульмани і іслам, і стовпи віри та стовпи ісламу. Стовпи віри – це діяння серця, стовпи ісламу – це релігійна практика мусульман в цілому. Але більш детальніше я буду говорити про стовпи ісламу. Стосовно віросповідання, стовпи віри – це віра в Аллаха, віра в янголів, віра в Писання, що мусульмани, вони вірять в всі писання, Біблію, Тора, усі ці священні писання. Віра в посланців, віра в судний день, віра в перед визначання всього доброго та поганого. І хотів би привести тут ізречення пророка Мухаммеда, де він каже: іслам стоїть на п'яти колонах. Свідчення, що немає Бога, крім Аллаха, і що Мухаммед – його посланець. Також це вже виконання молитов, виплата закяту, тобто податку, це, скажімо так, мусульманські податки, обов'язкові, дотримання посту в Рамадан і хадж, тобто проща, якщо є для цього можливість. І коли пророка Мухаммеда попросили дати визначення ісламу, він і сказав про ті 5 стовпів ісламу. Але хотів би також сказати, що мусульмани, тобто не слід говорити, що мусульмани живуть тільки цими 5 стовпами. Це неправильно, що мусульмани, вони тільки дотримуються цих 5 стовпів. Зараз хотів би дати коментар стосовно 5 цих стовпів ісламу, тобто релігійної практики мусульман. Що вони мають робити, тобто які акти поклоніння вони повинні робити, це предписання Корану та Сунни пророка Мухаммеда. І також, крім цих 5 стовпів, є ще і ісламська мораль. Тобто, і можна сказати, і кримсько-татарська мораль. Якщо ми бачимо кримського татарина, він такий він, скажімо так, нравственний, то ми можемо казати, що це в ньому є ісламська мораль. Це зустрічати людей з посмішкою, гостеприємства, це з дороги щоб взяти сміття, чи убрати сміття, чи все, що воно з дороги убрати щось, щоб воно не причинило якийсь люди, допомагати людям, благодійність, це все є в ісламі, і мусульмани не зупиняються в цьому тільки 5 стовпами. І
також в нашої віри в ісламі також говориться, якщо людина в нього буде правильний намір, він може всі свої вчинки створити в поклоніння. Так? Поклоніння – це не тільки ці 5 стовпів. Якщо в нього буде добрий намір, всі його вчинки він може перетворити в поклоніння. Отож, почнемо перше зі стовпів ісламу, це свідоцтво. За арабською мовою це воно шахада. Шахада – це свідоцтво. Релігійна освіта у кримських татар, воно починається з свідоцтва. В нас у кримських татар кажуть келімей шахадет, або келімей таухід. Келімей шахадет, тобто свідоцтво. Такі слова, як «Ашхаду ла іляха ілляллах, ва ашхаду анна Мухаммадан абдуху ва расулю», як ми вже це казали. Також, коли народжується в кримсько-татарської родині, народжується дитина, також ім'я наречення, да, воно супроводжується з цими словами, келімей свідоцтво. Да, в ухо дитини читається азан. Азан – це призив на молитву, який мусульмани читають кожен день, 5 разів на день. Да? І коли дитина народжується, да, в кримсько-татарській родині звуть імама чи мулла, да? Раніше казали мулла, зараз да, мулла, воно назва персидська, імам це вже як в арабської мови прийшло. Приглашають імама, муллу, да, він дає ім'я дитині. Да, і всі члени родини, вони збираються, да, і про це кажуть, і також є пригощення, да, тобто, і імам читає в праве ухо і в ліве ухо азан, да, і дає дитині ім'я. І також релігійна освіта, як я вже казав, перші слова батько, да, він навчає дитину цим словам, що немає Бога, крім Аллаха, і Мухаммад є його посланник. З тих слів починається, да, релігійна освіта в кримсько-татарській родині. Другий стовп ісламу – це молитва. Да, молитва. В нас кажуть намаз, кримські татари кажуть намаз. Це слово також прийшло з Персії. Да, молитва арабською мовою, з арабської мови звучить соля. Але намаз, кажуть, це воно прийшло з Персії. Молитва, ритуальна молитва – це окремий елемент молитви у ширшому розумінні слова, яка є намаз, молитва є, це є спілкування, скажімо так, наших почуттів, да, з Богом у будь-якому місці. Да? Мусульманин, де б він не був, він читає молитву. Да? Якщо прийшов час, він, де б він не був, він читає молитву. Для мусульман обов'язковим є 5 разів на день читати молитву. І також, на жаль, наші батьки, я кажу про своїх, да, то це ми знаємо, що після депортації, да, дуже був вплив комунізму, Радянського Союзу на віросповідання мусульман. Я думаю, не тільки мусульман, а християн і іудеїв. Да, був вплив, там була заборона на сповідання своєї віри. Да, і наші батьки не змогли нам передати цей вид поклоніння. Да.
другий стовп ісламу, як молитва. Але нам вони казали про цю молитву, казали, що бабуся, дідусь, вони, коли вони жили в Криму, вони читали молитву, показували нам цей килим, да, цей намазлих, да, у кримських татар. У кожної кримської татарської родини є цей намазлих. І мій батько показав мені цей намазлих, і цей килим, казав, що в цьому твоя бабуся, вона молилася на цьому килимі, да, і цей килим був весь такий от, як заплатках, да, тобто вона, представляєте, це вона, коли покидала Крим, да, коли була депортація, вона взяла з собою. Да, і тут є мої співвітчизники, да, вони будуть свідками, що коли була депортація, перш ніж взяти другі речі, перше, що вони взяли з собою, це килим та Коран. Та Коран, нашу священну книгу. Да, це настільки релігія, ісламська традиція, іслам так вплив на кримських татар. Да, це вони дуже цінували Коран. Але, на жаль, батьки нам не змогли передати, як воно читається. І якщо казати себе, як я почав звучати іслам, це якраз Коран, який залишився від бабусі. Я коли був ще юнаком, так, я бачив, що на стіні висить якась там, ми говоримо Уран-Кат. Тобто як футляр, да, в котрому є Коран, і воно вішається на стіну. Да? І це таке почитання. Да? Тобто Коран повинен бути не на полці, да, а на стіні. І вішало на стіну. Я багато там питав батько, а що це? Він роз'ясняв, що це Коран, це наше писання, там слова Всевишнього Аллаха, да, і він відкривав, показував. І я питав там, бабуся, вона читала? Так, вона читала, вона писала арабською мовою, да, тобто настільки був ісламський вплив, що письменність була арабською, да, арабською була. І моя бабуся, вона могла писати арабською мовою. Да? І мені стало дуже, як це, любопитно. Да? Тобто це я й почав потім вивчати арабську мову. Да? Там, к нам в село приїхав вчитель з Туреччини, да, і наш мулла Аксакал, да, він зібрав дітей в селі, і ми на літні канікули почали вивчати іслам. Це було в 99-му році, коли там з 90-х років приїжджали вчителі з Туреччини та для відродження язика та релігії та традицій кримських татар. Тобто вони нам допомагали з цим. Да, і я навчився читати Коран, да, в 99-му році, коли приїхав вчитель з Туреччини. Так, я навчився читати Коран, і потім взяв Коран, яку читала моя бабуся, і почав читати біля батька. Да, тут. І почав читати її записи, да, які вона робила. Це були молитви, да, коли там хтось кудись йде, да, вона давала цю молитву, да, щоб він з собою брав, де б він не був. Продовжимо про молитву. 5 разів мусульмани, де б вони не були, да, прийшов час, вони моляться, де б вони не були. Це в потязі, в автобусі, да, де б вони не були, вони моляться 5 разів.
Є колективна молитва, це в п'ятницю, де мусульмани збираються для молитви, а також для того, щоб послухати імама. На молитві також повинен бути імам. Імам – це провідник, який возглавляє молитву, проводить цю молитву, та потім навчає людей. Це в п'ятницю він каже, імам розказує проповідь, і вчить мусульман. Але також є условия намазу – це омовіння. Мусульмани перед тим, як вони будуть читати молитву або читати Коран, вони повинні брати омовіння. Омовіння також в кримсько-татарської традиції це про, якщо взагалі казати, це гігієна у кримських татар. Це нас так навчили. Якщо ми йшли в мечеть, то нас не тільки в мечеть або там на молитву, нас навчили, що коли ми йдемо там, де збираються мусульмани для того, щоб читати Коран або читати молитви, обов'язково треба взяти омовіння. І коли я там бувало, що ходив з батьком, і коли батько йшов, я бачив, як він бере омовіння і навчав нас, мене, моїх братів, він навчав цьому омовінню. Це було і в традиції кримських татар. Жінки моляться окремо. Якщо є можливість, то в мечеті роблять такі от, коли заходимо, роблять балкон, то на другому поверсі. Якщо немає такої можливості, то одноповерховий мечеть, то вони роблять таку от ширму, тобто закриваються, і жінки в ісламі, вони моляться окремо. Не можна там жінкам та чоловікам разом, щоб вони молилися. Другий стовп – це закят. Закят – це, як я казав, це є податок, тобто милостиня. Є в ісламі два види милостині. Є обов'язково, є добровільна. Про закят нам говорили, але більше нам казали про садака, тобто добровільну милостиню. Коли ми йдемо в мечеть, там є ящик для пожертв, і нам потрібно давати ці пожертви. Але не тільки це в мечеті, де б ми не були, якщо людина він потребує допомоги, то ми допомагаємо. Закят – це третій стовп ісламу, воно відрізняється, оскільки він є обов'язковим. В ісламі воно обов'язково, але воно це обов'язково для тих мусульман, у котрих є можливість. Це не для кожного. За загальним правилом, все, що залишається більше понад витрат і доходів і накопчується протягом 1 року, з того слід платити закят у розмірі 2,5%. Це є і податок від мусульман, які мають можливість. Але тут повинно, щоб твоя родина була забезпечена. Не так, що твоя родина потребує допомоги, а ти роздаєш закят. Не, перше, це твоя родина, вона повинна бути забезпечена. І то, що залишається, і воно накопчується протягом року, то з цієї суми ти даєш 2,5% для бідних людей.
І мусульмани вважають, що закят – це право бідних. Тобто ці 2,5 – це вже не твої. Да, якщо ти з цих 2,5 ти візьмеш, на тобі буде гріх. Да, воно так пишеться, що на тобі пишеться гріх, якщо ти використовуєш ці 2,5%, бо це не твої. Да? Тобто з накопчених грошей, чи це може бути гроші, це може бути украшення, це може бути, якщо людина займається врожаєм, да, сади, да, тобто він сплачує еквівалент, да, з цього. До переліку осіб, які користуються пожертвою, можуть бути включені і не мусульмани. Тобто буває, як ти чуєш, що там мусульмани тільки мусульманам дають. Ні, закят воно може даватися і не мусульманам. Це не тільки дається мусульманам. Закят створює нерозривні узи між членами суспільства, які пророк Мухаммад описав як органи тіла. Тобто ми всі як орган тіла, якщо один страждає, то всі інші вони волають у відповідь. У буквальному перекладі з арабської слово закят означає очищення. Очищення від, скажімо так, від скупості, від жадності. Да? Тобто, мусульманин, коли він дає, він очищається. Коли мусульманин платить закят, у них є справжнє відчуття, що це інвестиція, а не оплата. Да? Тобто вони не відчувають, що я плачу налоги, да? Тобто податки. Я плачу, я інвестую, бо це я допомагаю людям, да? І Всевишній мені записують як нагорода. Четвертий стовп ісламу – це піст в місяць Рамадан. Також у кримських татар це, тобто у кримських татар, да, також дотримується піст, да, тобто, але, скажімо так, пост, воно обов'язково для кожного мусульманина, але в кожній країні, як вони дотримуються, скажімо так, і це по-іншому. В Криму дотримуються так, там в Туреччині ми побачимо, що по-різному, да? Але стоп-1, да? Тобто дотримуються посту, але, наприклад, в Криму, як дотримується піст в Криму, да? Піст – це місяць Рамадан, частина місячного календаря, і оскільки цей календар на 11 днів коротший, ніж Григоріанський календар. Рамадан щороку починається на 11 днів раніше, що дозволяє протягом життя постувати у різні пори року. Так? Тобто воно може прийти на літо, на весну, тобто на зиму і так далі. Що таке пост в Рамадан? Це як дотримуються посту мусульмани, да, кримські татари, це від світанку до заходу вимагаються утримуватися від їжі і напоїв, да, навіть води, да, крапку води не можна пити під час посту. Потім їжа і напої дозволені. Після заходу сонця пити, їсти, воно дозволено. В Криму, як дотримуються посту, це, якщо взяти село, то як починається Рамадан, ми, кримські татари, кажемо Рамазан Айє, да, тобто місяць Рамазан або Рамадан. Рамадан – це арабське слово, ми тюркоязичні, тобто кримські татари, турки, азербайджанці, ми кажемо Рамазан. Як в Криму дотримуються посту? Да? Вони в селі, да, наприклад, і вони друг друга приглашають на
трапезу. Тобто після заходу сонця там сьогодні будемо їсти у того-то, да? І обов'язково повинен бути імам, мулла, да, якого звуть, щоб не тільки поїсти, тобто збирають людей не тільки поїсти, а помолитися, почитати Коран. Да, це, скажімо так, місяць Рамазан, це не тільки е, утримуватися від їжі, від напоїв, да, це також місяць робити більше поклоніння. І мусульмани Криму, тобто кримські татари, вони збираються в домах, да, кожен день у когось по черзі. Да, там, навіть коли вони всі зібралися, щоб не було там в селі два іфтара, ну іфтар – це трапеза, да, коли після заходу сонця вони повинні їсти. Да, вони говорять, скажімо так, йде такий договір, да, що завтра до мене, да, там з присутніх каже, завтра буде в мене, і як ми зараз зібрали, завтра будемо в мене вдома також збиратися, читати молитву, читати Коран, да, і читати за тих, хто помер, да, за наших померлих, да, і вони так збираються, і вони друг друга приглашають. Також до того, як починається місяць Рамазан, тобто от сьогодні, да, вже завтра починається Рамазан. У кримських татар це є арфе коню, говорять. Тобто день, тобто вони роблять, говорять, хокуч хармак, тобто вони готують нашу традиційну їжу, чебуреки, янтих, манти, плов, да, і пригощають сусіди, да, там. І між кримськими це не тільки кримські татари, да, тут сусід, да, він є українець, да, вони несуть і пригощають цим сусіди. Якщо сусід кримський татарин, це, скажімо так, йде обмін їжею. Да, хтось приготував чебуреки, а мій сусід, він кримський татарин, він приготував другу страву, да, і вони йде обмін. А також за день до святкової молитви. Да? Святкова молитва. Також мусульмани, тобто кримсько-татарська родина, вони готують, вони готуються до цього свята. І я пам'ятаю, святкова молитва, в мусульман є два святкових молитв, тобто свята, це Ураза Байрам та Курбан Байрам. Арабською мовою звучить Ід аль-Фітр і Ід аль-Адха. Ураза Байрам – це свято, святкують, коли закінчується місяць Рамазан, а Ід аль-Адха і Курбан Байрам – це свято жертвоприношення. Да? Це йде з пророка Авраама, коли Всевишній наказав йому, щоб він приніс в жертву свого сина, але Всевишній Аллах, Всевишній Господь, він замість сина, да, він подарував животне, да, яку потім Авраам приніс. Це Курбан Байрам, тобто Ід аль-Адха, свято жертвоприношення, да, воно йде з пророка Авраама. Святкова молитва в нас рано там 7 ранку, да, і батьки там, вони всі чоловіки йдуть до як проходять свята у кримських татар, да, скажімо так. Я зараз про це хочу розказати, що вони спершу йдуть в мечеть з дітьми, да, не так, щоб діти залишаються. Я пам'ятаю, що батько будив, казав, підемо, давай будемо брати мовіння і йдемо в мечеть. Що потім після мечеті не розходиться.
імам Тамулла каже, що ми зараз йдемо, це така традиція у кримських татар, що ми зараз йдемо в дім, це якщо брати село, ми зараз йдемо в дім, де пройшли останні похорони. Да? Ми будемо робити там, ми помолимося там, почитаємо Коран. Да? І всі люди йдуть в дім, де останній раз там були похорони, да? Тобто поховали людину, да? Мусульманина, і всі разом йдуть туди, да? Щоб почитати молитву. Потім йдуть до на цвинтар, кладовища, на цвинтар, да? І там читають також молитву. Да? Йдуть всі разом. Да? Імам каже, не, ми всі разом йдемо і читаємо молитву. А після того, як вони були на цвинтарі, помолилися, були вдома, де були останні поховання, да, потім вони йдуть до аксакалів, які не в змозі прийти в мечеть і помолитися. Це така повага у кримських татар. Да, після цвинтарів вони йдуть до старших, до аксакалів, да, які залишились вдома, і поздравляють, і молодші вони цілують руки старшим. Да? Це така повага до літніх людей. Да? Навіть даже мулла чи імам, да? Якщо він також є да, таким возраст, да, високий, скажімо так, він сам є аксакалом, да? Він також дотримується цієї традиції, він цілує руку літнім людям, і діти, і так далі. Якщо серед людей є діти, то кому вони прийшли, вони пригощають дітей там солодощами, да, там печення, там солодками і так далі. І так, скажімо так, на протязі 3 днів, да, люди ходять друг другу, да, і поздравляють зі святом, чи Ураза Байрам та Курбан Байрам. Да, і, тобто 3-4 дня вони, мусульмани, ходять друг другу та поздравляють, да, пригощають друг друга і так далі. Так от в Криму відзначають ці 2 свята. А якщо говорити про Курбан Байрам, то після молитви більшість чоловіків їдуть для того, щоб принести жертвоприношення. Тобто це корова, бик, коза і так далі. М'ясо жертвене животне ділиться на 3. Да? Собі, там, близьким, тобто родичам, і сусідам, там, друзям і так далі. Да? Тобто м'ясо роздається. Не залишаєш все м'ясо, не залишаєш собі. Да? Ти роздаєш це м'ясо роздається. Якщо говорити про Ураза Байрам, то там пригощають трапеза, да? Тобто іфтар, да? Пригощають друг друга їжею, а на Курбан Байрам, да, люди пригощають друг друга м'ясом. Якщо в селі немає можливості у людей принести в жертву, як я пам'ятаю, то там робили, що у кого є можливість, він не роздає. Він збирає людей та готують на великих козанах, готують їжу і пригощає усе село. Да? Приглашає там біля мечеті. Якщо мечеті немає, то у когось вдома збираються і готують їжу на всіх. Бо у більшість людей, да, були такі роки, да, в 90-ті, не було у людей можливості там принести в жертву жертвене животне. Да? І у кого була можливість, він принес в жертву животне і готовив для всіх людей. Да? Не казав, я дам тільки для своїх родичів і все. Да? Він готував, щоб всіх нагодувати. Це стосовно наших свят. Піст Рамадан.
І останнє стовп ісламу це хадж, проща. Це сезон паломництва настає з 12-м місяцем місячного календаря, який називається місяцем Зульхіджа. Літосчисління ведеться від гіджри, тобто переселення пророка Мухаммада від Мекки в Медіну. Це 16 липня 622 року. Це дата переселення пророка Мухаммада і перших мусульман з Мекки в Медіну. Чоловіки повинні вдягати 2 предмети білого незшитого одягу. Хадж робиться це в Мекку, тобто Саудовська Аравія. Саудовська Аравія є місто як Мекка, в Меккі є мечеть, називається Месджид аль-Харам, заповідна мечеть. І всі мусульмани миру, вони роблять прощу в це місто. І чоловіки, вони вдягнені в 2 куска матеріалу, і ці матеріали не повинні бути зшиті. Тобто там якось чи вручну, чи через швейну машинку, воно не повинно бути зшито. Це універсальне брання, і всі виглядають однаково. Тобто ти можеш стояти там і робити ці ритуали, і ти можеш не знати, хто біля тебе. Тобто, як говорять, зустрічають по одежці. Ти не можеш знати, хто. Він може бути і президентом, він може бути і міністром, тобто займати якийсь там піс. Але із-за того, що всі вдягнені однаково, тобто, другими словами, всі равні. Всі равні, коли люди, мусульмани совершають хадж. Стосовно хаджу, нам батько також розказував, що раніше з Криму робили хадж, тобто прощу, і робили це хтось пішки, хтось на якісь на лошадях. Тобто говорять також, що раніше в Криму і були вірблюди, і вони робили так. Тобто було дуже важко. І коли він прочанин, якщо він від'їжджав, то він прощався з усіма родичами, бо він не знав, повернеться він живим чи ні. Він прощався зі всіма. Якщо він когось там обідів, тобто скривдив, він просить прощення. Це одна із традицій кримських татар. Він просить прощення, він роздає свої долги, борг. Якщо в нього були борги, він роздає свої борги, бо він їде, наче може і не повернутися, бо вони робили це прощу своїм ходом, тобто пішки там чи на яких там верхових животних, тобто він міг би не повертатися з хаджу. Також ісламська культура вплила і також не тільки на акти поклоніння, також ісламська культура, вона вплила і на побут кримських татар, на, наприклад, там обрядовий одяг, призначений для участі там населення в якихось там релігійних там ритуалах. Це може бути там весілля, чи може там похорони, обряди обрізання, це в мусульманстві є, чи там на релігійні свята. Тобто вони на релігійні свята, наприклад, одягають там нове щось, нове там чисто, щоб воно було одним із найзначніших елементів у кримських татар, тобто елементів релігійності, це є головні убори. Головні убори. Це шапка, чи ми говоримо колпак, або так'є, як от, наприклад, в мене. Але це казахстанська, це не кримська татарська, на жаль. І називають колпак. Є зимовий, там, наприклад, каракульовий, ми бачили всі.
а також є такіє. Такіє, воно також більшість зеленого кольору, а у жінок це хустка та феска. Да? Це хустка, і одягали фес. Це була головний убор у кримських татар. І вони відіграють різну роль. І залежно від кольору, від розміру, да, і характеру надягання. Да, там, також жінки одягали одяг, да, воно може бути зеленим чи красним. Да, це традиційно одяг кримських татар, воно там зелений чи красний, чи синій, да, ось такі кольори вони надягали. І по одязі жінки можна було відзначати, що вона заміжем чи не заміжем. Да? Тобто по одязі можна було сказати, що ця замужня жінка і чи не заміжна. Мусульманська релігія також вплинула на і традиційні форми освіти кримських татар. Це передачу знань у процесі життєдіяльності. Мусульманська модель освіти будується насамперед на Корані і Сунні. Тобто вони черпали релігійні знання з Корану та Сунні пророка Мухаммада. Сунна – це все, що робив та казав пророк Мухаммад. А Коран – це слова Всевишнього Аллаха, да, і це священне писання. Також відомо, що школами першого ступеня були мектеби. Їх називали мектебами, які поділялися на три основні типи. Це мечетські, це були школи джаматські, тобто общинні. Там школа при мечеті, школа джаматські, тобто общинні, да, і були приватні. Тобто школа, вона ділилася на три типи. Да? Навчали в цих мечетях, в цих школах навчали основам релігії, да, арабською мовою та і рідною мовою. Да? Тобто і арабську вивчали, і кримсько-татарську мову, але письменність була одна. Це була арабська мова. Да? Писали вони арабською. Коли я почав читати ці записи моєї бабусі, то коли ти читаєш, там були кримсько-татарські слова, але арабською мовою. Тобто розуміння було там, тобто ти читаєш і розумієш, що це кримсько-татарська мова. Кожен мусульманин мав вміти читати Коран. Так? Це було обов'язково, і вони передавалися, але, на жаль, це не передалося тим, хто пережив депортацію. Да, вони не могли отримати цю релігійну освіту від своїх батьків. Да, це був дуже вплив Радянського Союзу на релігійні традиції кримських татар. Також я хотів би сказати про те, що коли не оцінювати іслам, тобто не робити якісь висновки про іслам, коли ми бачимо, як сказати, тобто ми повинні відрізняти культуру народу та віросповідання. Да? Буває часто так, що в інтернеті ти бачиш, що хтось виставляє там якусь там відео і каже, це є ваш іслам. Але він не звертає уваги, що на культуру цього народу, який сповідує іслам. Да? Бо, скажімо так, наскільки ісламська культура, вона мала вплив на цей народ, да? На цю націю. Да? Там, наприклад, там, в Афганістані, да? Хтось там відео відправляє, каже, от ваш іслам, от таку от, він є таким жорстоким. Ні, давай подивись і вивчай культуру цього народу. Але неправильно робити те, що ми бачимо, да, що от дивися, от так роблять. Да?
бо там якась там жорстокість, елементи жорстокості, да, вони, може, є і в самої культурі цього народу. Да, але це про цю жорстокость іслам не каже. Вони так зрозуміли з ісламу, і так вони поводяться. Да, ось я би хотів би про це казати, що якщо ми неправильно, це не тільки про іслам, да, про християнство, про юдаїзм. Це неправильно. Я думаю, що оцінювати ці чи робити якісь висновки, побачивши, да, і казати, що от це є християнство, чи це є юдаїзм, чи це є іслам, да, якісь там. Треба вивчати культуру, да, цього народу, бо мусульманських народів много, да, які сповідують іслам, але в них є, у кожного з них є свої традиції, які вони, скажімо так, якщо ці традиції не хороші, іслам не вплинув на цю традицію, да? Наприклад, там на Кавказі чи в Казахстані, в Середній Азії, да, там є така традиція там воровати невесту. Іслам проти цього. В ісламі немає цього воровства. Да? Але як традиція вона залишилась. І хтось побачить, скаже, ну, от це є ваш іслам, що ви воруєте невести там. Ні, це тільки це традиція, яка залишилась, і іслам не вплинув на цю традицію. Да? Іслам не вплинув. Да, вони там дотримуються Корану, тобто дотримуються як? Вони почитають Коран, може робити молитву там, але коли доходить до традиції, як там весілля, да, то вони кажуть, ми будемо як в нашій традиції, да, ми будемо воровати невесту, да, так, і так далі. Тобто на це хотів, щоб ми знали про це, да, що неправильно робити якісь висновки, коли ми бачимо в якійсь там культурі якісь елементи ісламу і кажуть, це ваш іслам. Ні, треба дивитись на культуру цього народу, вивчати цю культуру, і потім ти будеш знати, що ага, ні, я не прав, в ісламі цього немає, а в них є. Ну, якщо є питання, я закінчив. Може, хтось додасть. Ми вам дуже вдячні, пане Мухаммаде, за вашу лекцію. Було дуже цікаво. Я собі багато позаписувала вас, слухаючи. І я от почну коментувати, почекаємо, поки люди будуть піднімати руки, питати. Я думаю, що це дуже важливо. Це останнє ваше зауваження про те, що не треба оцих узагальнень робити, так, на підставі Так. певних, можливо, там трохи екстремальних якихось явищ у Так. культурі, і віросповідання поширювати цю специфіку культурну різних народів, які формувалися в дуже різний спосіб, на віросповідання. Тому що треба завжди знати, от якісь, як культура певного народу формувалася. І ясна річ, що певне віросповідання, там іслам або християнство, або інше, справляло великий вплив, ну, у той чи інший період і має великий вплив, але узагальнень некоректних робити не потрібно. І, власне, наш лекторій і спрямований на те, щоб ми більше пізнавали історію і культуру, тут, в даному випадку, історію і культуру кримсько-татарського народу, і щоб ми не робили якихось, щоб ми не підлягали, щоб ми не захоплювалися якимось стереотипам і не поширювали ці стереотипи, а щоб ми справді так осмислено і серйозно до цього ставились. І я собі дозволю одразу, оскільки я почала говорити, одне запитання. Ви говорили про те, що записи бабусі були, так? От коли вона молилася, коли хтось їхав, а де вона робила ці записи? Вони були якось окремо, ну, і в Коран вкладалися? Чи це на полях, ну, навряд чи можна? Це такі куски з тетради, да? І вона робила записи, і вони були серед як закладки в Корані. Да, вони залишились в Корані. Да, вони залишені так в Корану, і там були ці записи. Так. Ясно, дуже дякую. Це ще дуже до депортації вона це писала. Так.
Це важливо, це показує, наскільки культурна спадщина, духовна і нематеріальна, і матеріальна, який вплив її був велетенський на те, щоб народ ідентичність свою зберіг. Так? Бачите, була ця Так, так. перерва велика, ваші батьки не могли практикувати, але те, що бабуся змогла вам передати, це надзвичайно важливо. Добре, дякую. Я зупиняю Добре, себе, добре. даю слово пані Софії Бабюк. Прошу, пані Софія. Добрий день. Наскільки я Добре. знаю, зараз є дуже багато бачень релігії, а саме мене цікавлять норми одягу. Деякі кажуть, що обов'язково потрібно вдягати хіджаб і не можна там спідниці вище коліна. Деякі вважають себе, вони так себе називають сучасними мусульманами, і цих норм не притримуються. Яке бачення з цих двох, на вашу думку, правильне? А я скажу так, що жінкам в них повинно бути закрите все, крім лиця та кісті рук. Це я так скажу. Да? А яка форма? Це деякі вчені сказали, що це одяг може бути роздільною, а деякі вчені, ісламські вчені, сказали, що вона повинна бути цільна. Да? Тобто тут два мнення, да, скажімо так, що роздільна та ціла. Але правило, що усе повинно бути закрите, крім лиця та кісті рук. Це так в Корані, тобто, от як є. Зрозуміло, дякую за відповідь. Дякую. Пані Анастасія Додонова, прошу вас. Добре. Вітаю, дуже дякую вам за Вітаю. лекцію. Вона була чудовою та дуже цікавою. Я хотіла поставити питання стосовно становища кримськотатарської жінки в суспільстві, виходячи з релігійного аспекту. Я маю на увазі, чи може деякі речі на практиці різняться з тим, що відбувається порівняно з Кораном? Наприклад, Одяг, що? побут, як вона себе має вести. Ви там згадували те, що жінки і чоловіки у обов'язковому порядку мають молитися в різних приміщеннях. Чому це так? Ось в такому дусі. Добре. Одяг, це ми вже казали, що повинно бути закрите все, крім лиця та кисті рук. І от також є стереотип відносно одягу жінок, що ти також і в такому ж одязі ти спиш. Ні, це неправильно. Вона вдома біля батьків, біля мужа, да? Тобто вона може ходити, да? Тобто в нормальному одязі, без хіджабу. Це вона може так. Стосовно в суспільстві, тобто, якщо це мечеть, молитва, чому роздільно, щоб не було соблазну, да? Тобто, якщо там жінки та чоловіки будуть разом, то там це буде відволікатися. Як чоловік, так і жінка. Да? Вони будуть відволікатися. Да? І при цьому ми знаємо, що як поклоняються мусульмани, тобто роблять намаз, це в них є такі фізичні, тобто вони роблять поясний поклон, земний поклон, да? Тобто і це неправильно, коли там. Тобто це не буде молитва, це будуть вони дивитися друг на другу, да? Один на одного там. Тобто це буде, щоб не було соблазна, да? Це, скажімо так, тому і окремо робляться. Ясно, дякую. Щоб окремо. відволікалися, щоб вони були Так, сконцентровані. от, щоб сконцентровані тільки на молитві. Так. Ясно, дякую. У нас пані Ірина Шутка хоче запитати. Прошу, пані Ірино. Дякую вам за цікаву лекцію. У мене є два запитання, якщо дозволите. Перше з них стосується капеланства. Так, чи є для воїнів, скажімо, які зараз захищають Україну,
так, такий інститут капеланства, такий супровід духовний? Якщо так, то як це виглядає? Якого це масштабу явище? І друге запитання стосується розподілу милостині. Якщо мусульманин жертвує, то він сам обирає, для кого він, кому він віддає цю пожертву, кого він підтримує, чи служителі вже чи спільно розподіляють для тих представників громади, які, скажімо, потребують підтримки найбільше в цей момент. Дякую. Дякую. Дивіться, перше, це капеланство. Традиційно в ісламі немає такого, як капеланство. Але зараз в Україні ми знаємо, що воюють не тільки християни і іудеї. Да? Є різні національності, і також і мусульмани. І зараз ЗСУ, Збройних сил України, є капелани-мусульмани, які вони офіційно вони підтримують мусульманських воїнів, які є на фронті. Тобто вони допомагають і допомагають, це підтримка як моральна підтримка. Ми знаємо, що мусульманам стосовно їжі, не усе для мусульман можна їсти. Мусульманські капелани, імами-капелани, вони возять їжу халяльну, тобто дозволену їжу возять на фронт і підтримують наших воїнів. Це не тільки в цьому. Це ще духовна підтримка. Імами їдуть, капелани їдуть і підтримують мусульманських воїнів, солдатів духовно. Якщо хтось потрапляє в госпіталь, також є підтримка зі сторони імамів-капеланів. Тобто там вони роблять ту ж функцію, як і капелани з других віросповідань. Це така підтримка, вони є, і ми знаємо, що зараз захищають нашу землю всі, і також створено капеланство мусульманське, таке є. А традиційно в ісламі немає такого, як капеланство. Але ми, скажімо так, офіційно є, і ми підтримуємо. Друге ваше питання – це розподіл. Розподіл – це якщо людина знає людей, кому він може дати, сюди може входити бідні люди. Потім іде, якщо людина, він, як це на українському, путешественник. Мандрівник. Людина, у якого є борги, і він не може сплатити. Він взяв борг, і він не може. Це покриті його борги і так далі. Це може бути не мусульмани, також це можуть бути і мусульмани. І також вчені кажуть, що якщо мандрівник, він у себе в країні, він багата людина, але ми зараз знаємо, що більшість користуються ці банківськими картами і так далі. Але так трапилося, що він не зміг скористатися своєю карткою в нашій країні, наприклад. І якщо він прийде в мечеть і скаже, я не можу платити за хостел чи за готель, я не можу. Тобто він має гроші, але в картку, і він не може скористатися цим. І вчені кажуть, що він також потребує цей закят. Тобто цей милостиня, пожертву. Навіть так. Тобто дивиться на ситуацію людини. Ось так. Стосовно розподілу, це може бути, що людина, якщо знає, кому дати, він сам дає.
Це може бути мечеть, да, підходить людина до імама і каже, я хочу дати закят. Да, і це на довірі, там, без яких там, він дає імаму, імам розподіляє, тому що імам знає в місці, да, що є люди, які потребують цю пожертву. Дякую вам дуже. Ясно, Да. дуже дякую. Так, у нас тут, окрім подяк у чаті, є ще багато запитань, і ми зараз спробуємо, треба на них відповісти, і будемо завершувати. Запитання ось яке. Молитви треба читати в певні години, правильно? Чи дозволяється змістити час, якщо є, наприклад, обставини непереборної сили? Ну, Скажімо так, наприклад, бійці я на фронті. зрозумів. Я зрозумів. Скажімо так, дотримання цих п'яти стовпів також є бонуси, скажімо так, бонуси. Якщо я мандрівник, я виїжджаю в дорогу, я можу об'єднати дві молитви в одно время, да, в один час. Да? Я можу об'єднати дві, тому що і об'єднати та скоротшити. Це є бонус для мандрівників. Якщо піст, да, дотримується пісту. Якщо я мандрівник, то я можу в цей день не дотримуватися пісту. Це є бонус для нас. Да? Якщо я в потязі, мені не обов'язково, вибачте, не обов'язково робити там поясні та земні поклони. Да, я можу просто символічно, да, зробити там поясний поклон. Я в потязі не зможу встати на весь ріст і сказати, люди, виходьте, я повинен помолитися. Я можу це робити сидячи, да, не вставати. Що стосовно воїнів, да, які там вчені сказали, якщо вони йдуть напередок, тобто в них операція чи завдання, да, вони пойдуть на вечори, там, не знаю, розвідка, чи тобто вони виходять на позиції, да, як вони там зробили на цей час, да, вони не можуть не робити молитву, а повертаючись з нуля, скажімо, повертаючись з нуля, вони можуть робити молитву, і вони то, що вони пропустили, вони можуть потім зробити. Да? Але там, де немає можливості і там загрожує для життя, да, вони можуть для воїнів, да, іменно, вони можуть пропустити цю молитву. Але якщо я в нормальних условиях, да, то тобто для мене немає ніякої проблеми, то мені обов'язково це потрібно зробити. Будь це я буду мандрівником, там, тобто в дорозі, там, де б я не був, я маю зробити цю молитву. Добре, дякую. Просять вас також розповісти про халяльну їжу. Наскільки проблемно знайти правильні продукти кримським татарам в містах України? І що мають знати українці, якщо вирішили пригостити кримських татар? Ага. Я б сказав так, що ті, хто, на жаль, цього немає в Україні, да, що ці ресторатори, тобто, які відкривають ресторан, коли ми потрапили в Чернівці, приходимо, понятно, що ти скажеш халяль, вони не розуміють про що йдеться мова. Да? Потім ми просимо, якого виробництва ця курка, навіщо вам? Ну, потім каже, що ми мусульмани. Хтось каже, да, я зрозуміла вас, я зараз дізнаюся, з якого виробництва. Коли ми знаємо, наприклад, ми, як мусульмани України, знаємо, які виробники роблять по стандартам халяль, тобто дозволено. Я зараз розкажу про що значить халяль. То це дозволено. Мусульманам не дозволено їсти свинину, тобто ми знаємо, але також
яка була вбита. Тобто вбили тварину, да, і потім порізали. Да, тобто повинні перерізатися дві артерії, да, артерії перерізані, да, щоб потекла кров. Не можна вбити, а потім цю їжу нам не можна їсти. Да? Тварина, яка померла чи вбили цю тварину, а потім порізали. Ця їжа для нас не є халяль, тобто не дозволена. Наприклад, зараз в Україні є наша ряба. Це вони перші, які звернулися до центр сертифікації халяль, да, щоб вони вийшли на міровий ринок, да, тобто продавати українського виробництва курку, продавати в мусульманські країни. Да. Мусульманські країни, вони говорять, що курка повинна бути по стандартам халяль, да, зарізана по стандартам халяль. Да, і вони перші в Україні, які взяли цей сертифікат. Це в Чернівцях, там ми знаходимо Чеботарочка. Це для нас халяльна куриця, да, курятина. М'ясна гільдія – це говядина. Да. Нам також можна їсти із фірми М'ясна гільдія. І повертаючись до рестораторів чи кафе, я би треба дізнаватися і про цей момент там. Якщо ти летиш цими авіалініями, ти знаходиш, що там таке от нарисоване, що там немає свинини. Да? Тобто це сервіс. Також треба вивчати цим кафе, рестораторам, да? Бо зараз багато до війни багато були це туристи там, приїжджали з Саудовської Аравії. І вони це халяль. Ну да, щоб продати, говорять халяль, давай кушай і все. Да, це неправильно. От треба робити якийсь сервіс і вивчати цю тему, да? Вивчати і робити якісь. Зараз халяль м'ясо, воно доступне, вона є. І наша ряба, це Нікопольська, там, я забув, як називається. Багато зараз є халяльне м'ясо. Да? І ці кафе, ресторани, вони можуть брати цю, да, і робити сервіс і для мусульман, бо туристи також приїжджають, і вони, коли бачать, що там написано халяль, вони... Ну, я думаю, тут основне питання не так треба дбати про сервіс про туристів, хоча про це треба дбати, безперечно, як Так, передовсім з поваги до співгромадян там своїх, до так. їхніх правил потрібно чесно це робити. Спробуємо трошки прискоритись. Я перепрошую, дві пані підняли руку, я зараз швиденько ще почату, а потім вам дам слово. Отже, вам дякую за чудову і цікаву лекцію. Питання. Чув, що в Києві планувалось будувати нову соборну мечеть за турецьким проєктом. Можливо, вам щось відомо стосовно цього? Чесно кажучи, я читав про це, але зараз не знаю. До війни про це говорилося, але може ж зараз війна і це проєкт поки заморозилося, я так думаю. Але так детальніше я не знаю. Але те, що є в планах, про це я чув. І питання, чому так жорстко в піст з водою? Є також. І також питання, Ще раз? Питають, чому такі жорсткі вимоги в піст щодо води? Ну, щодо їжі, так, ніби зрозуміло, але чому вода так само жорстка вимога стосовно того, що воду не можна споживати під час посту? Ну, Такі правила, не можу так? сказати. Такі правила, і пророк Мухаммад каже, якщо б ви не змогли витримати, да, то Всевишній Господь, він не дав би так
такі от. І він не дав же нам там сутки, 24 часа, да? 24 години, а тільки зранку до заходу сонця. Да? І якщо Всевишній він наказав, і він наказує, тому що він знає, що ми витримаємо. Мгм. І тут теж про піст навздогін ще одне питання. Я вже всіх не буду озвучувати, бо в нас брак часу. З якого віку потрібно дотримуватись посту? Це коли, скажімо так, мукеллеф, це коли він як це? Коли він, я навіть не знаю, ну, я знаю, як на кримськотатарському, а на ергельник чағына келді. Тобто, коли він, скажімо так, созрел, скажімо так, да, полова, Тобто коли дорослішає, да. так? Так, Коли дитина коли стає він дорослий. дорослою. Це десь 13-14 років, і підлітковий. вони можуть, він може дотриматися посту. Дотримуватися. Це не тільки пост, а і ще й там молитва. Тобто для нього це обов'язково становиться. Як для дівчини, так і для хлопчика. Коли вони там, скажімо так, Переходять із дитячого у дорослий. Так. Тихенько, так. Ясно, дякую. Тепер пані Ірина і пані Лейля. Прошу, пані Ірина, коротенько, якщо можна. Дякую. Дякую організаторам за можливість і шейху Мохамеду за цікаву лекцію і відкритість. У мене таке запитання. От я знаю, в християнстві є специфічні традиції християнські релігійні, але які є українськими, так, які відрізняють українську християнську традиційність від інших християнських традиційностей. Там щодо святкувань, наприклад, Спаса тощо. Чи є якась специфічна релігійна традиційність саме кримських татар, яка вирізняє їх з-поміж інших народів, які сповідують іслам? У кримських татар також, крім релігійних свят, як Ураза Байрам і Курбан Байрам, є свої свята, але це більш пов'язано не як релігійні, як свої традиційні, да, там Дервіза Байрам, наприклад, це коли там весна, там, да, і, Навруз я би не казав, бо це Навруз Байрам, воно прийшло з Ірану, да, це Азербайджан, в Турції також не всі, наскільки я знаю, не всі святкують цей Навруз, да, Навруз, бо там є елементи язичества, да, і не всі святкують Навруз. До кримських татар ближче і без таких от елементів язичества це Дервіза, тобто праздник весни, да, тобто вони збираються там, ось так от. А із релігійних тільки є два свята. Це Ураза Байрам і Курбан Байрам. І Хадерлес ще додайте. Хадерлес, да, Хадерлес. Да, Дервіза і Хадерлес ще, да. Що саме? Пані Лейла, прошу вас. Так, вивернуться. Дуже дякую безпосередньо Мухаммед Бею. Ми неодноразово зустрічалися. На жаль, окупованому зараз місті Мелітополі. І хочу подякувати організаторам, вам, пані Надія, і кримській родині. Дивлячись того, скільки питань виникло, я розумію, що ця тема дуже цікава і розумію, що в нашому суспільстві недостатньо поширюється інформація про історію і культуру кримських татар, в тому числі релігійну. Тому дуже дякую. Ви цю тему затронули і за цей курс лекцій. Молюся за те, щоб війна закінчилася як можна швидше нашою перемогою. І як директорка музею буду рада всіх вас бачити в нас в Мелітополі, де, до речі, є дуже така
цікава виставка про історію кримських татар в тому числі. Це в українських музеях не дуже захотіла про це вам сказати. Дуже вам всім дякую. Дуже дякую. Çok sağ olun. Дуже дякую вам, дуже дякую пану лектору, пану Мухаммаду. Надзвичайно Дуже вдячні дякую вам. всім Дякую вам. нашим слухачам і глядачам. Дорогі друзі, я хочу сказати, що наступна наша лекція буде у вівторок. І це буде лекція присвячена, називається «Кримсько-татарський народ у період війн і революцій 1917-1920 роки». Вівторок, 6 година. І наступна лекція буде в середу, не в четвер, а в середу. Тобто на наступному тижні ми зустрічаємося двічі теж, але у вівторок і в середу о 6 годині, адреса приєднання та сама. Прошу дуже, приходьте до нас. Дуже